Ярмарки вакансій набирають дедалі більшої популярності на Закарпатті, і це легко пояснити. На одній платформі людина, що шукає роботу, може ознайомитися з чималою кількістю вакантних місць на більшості підприємств та організацій краю. Отримати інформацію про вимоги до кандидатів, а той, хто визначається з майбутньою професією, дізнатися про найбільш затребуваних спеціалістів сьогодення. У вищому професійному училищі номер 3 цей захід зібрав чималу кількість відвідувачів. Спільна мета нас сьогодні – це налагоджування, або я знову сказав, укріплення партнерських стосунків. Завітав на захід і директор обласного центру зайнятості. З його слів, такі акції дуже важливі для обидвох сторін, як для роботодавців, так і для тих, хто шукає роботу. Більшість підприємств міста Мукачева, Закарпатської області, готові запросити незалежно не тільки з Мукачева, а й з наших прекрасних високих, високогірних сіл нашої області забезпечити проживанням і дати пристойну заробітну платню. Розказати про умови роботи чи навчання у їхніх організаціях прийшли представники чималої кількості підприємств та організацій Закарпаття. Не оминули захід і державні структури. В цьому заході ми презентуємо Державну прикордонну службу, яка пропонує громадянам України військову службу за контрактом Державної прикордонної служби, а також навчання в Національній академії імені Богдана Хмельницького в місті Хмельницьк. Підходять, цікавляться, отримують матеріали з нашими координатами, тому що контракт, що навчання в Державної академії починаються з нас. Розкажуть абітурієнтам громадянам, які можливості, які у них є перспективи при вступі на роботу, ну і подальше визначення для себе в житті. На ярмарку всі присутні могли дізнатися про сфери діяльності представлених організацій, оцінити їхню комунікацію з потенційними працівниками та дізнатися про умови найму та навчання. Декого зацікавило, а декого – ні. Різні професії, що вони собою представляють, чи, можливо, когось із нас це зацікавить у подальшому житті. Наприклад, мені подобається професія прикордонника, але не знаю. Ну, я прийшов подивитися, які тут професії можна буде вчитися. Ні. Проте всі учасники погодилися, що такі дні кар'єри організовувати треба, і чим більше, тим краще.